Напевно, я буду з вами максимально відвертим. Концентрація жіночої краси в цій студії просто зараз зносить. Ну, типу, я не можу правильно сформулювати все, що хочу, тому що у нас сьогодні у студії телеведуча і відома радіоведуча Маша Виноградова. Добрий ранок! Привіт, привіт, привіт! Компліментів. Клас, дякую. Маша, хочеться почати з того, ти кажеш про те, що у тебе починається дуже рано день. Ну, слухай, відносно рано. З 7-ї години у нас ефір. Я знаю людей, які працюють раніше. Ну, з 7-ї години ефір, але потрібно прокинутись. Так, так. І тут, скоріше, річ у тім, що в такому режимі я живу вже 8 років. Тобто звикла. Ні, до цього неможливо звикнути. Всі питають, ти звикла? Ні. Все ж таки, я розумію. Ну, до цього нереально. Да, періодами воно накриває. Інколи здається, що о, нормально, пішло. І потім якийсь тиждень починається, і я розумію, що я зовсім не можу так жити. Ну, є якісь секрети, не знаю, як прокинутися, як себе там підбадьорити? Слухай, ну я зрозуміла, що для мене насправді найважливіше вранці – це сон. Дуже дивно звучить, так, як для ранкової ведучої. І тому я готова там 15 хвилин поспати ще і не поснідати одразу. Тому що зараз, ну, 21 століття, я можу доїхати до роботи і замовити собі їжу. Так. Це не є питанням. А поспати там я вже не можу. Тому все, що можна проміняти на сон вранці, я проміняла на сон. Клас. Ну і все, вже ніякого мейку зранку, знаєш, тому що все починалося, звичайно, типу, ну і що радіо, все одно я маю бути красивою. А зараз я природня. Я приїхала, подякуйте мені за те, що я приїхала. Оплески, знаєш. Ну от я завжди, коли я їду, ну, в машині, да, точніше, не в, ну да, правильно, в машині, в мене ще також раночок, на роботу слухаю радіо, і мене дивує одне питання. Чого ви такі веселі? Звідки? Як? Ну от як так можна? І ви такі, егегей, добрий ранок. Нас чіпірували. Ілон Маск. Вже 5G вишки, так? Ну, слухай, реально. Ти їдеш такий, не можеш зібратися, а вони вже, розумієш, а вони вже тут бамбалили. Ну, як так? Ну, слухайте, я думаю, що ви маєте максимально це зрозуміти. Звичайно, що коли я їду на роботу, я їду в машині така, як ти, Маш, їдеш в машині. Це аналогічно. Але ось як у вас, знаєте, червоний ліхтарик на камері, те ж саме червоний ліхтарик на мікрофоні. Коли він вмикається, у тебе вмикається все. Тобто максимально акумулюється вся енергія, яка є, і пішло-поїхало. Ну, тобто це вже просто професійна звичка? Так, це професійна звичка. Типу, я не можу собі дозволити поводити себе інакше. Так, а ну, я на радіо ніколи не працював, проте мій знайомий розказав одну важливу штуку, що мікрофону і тому, хто його слухає, абсолютно байдуже, в якому ти настрої, у тебе може колесо спустити, зачіска не та, але ти повинна увімкнутися одразу, як вмикається мікрофон. Да, це так. Да. Це так і працює. І далі це виходить, от я тобі кажу, зараз у мене немає такого, зараз мені треба вимкнутися, я повинна. Угу. Тобто воно вже десь живе всередині, так. І це процеси, які абсолютно паралельно йдуть. Вмикається, підіймається фейдер, знаєш, вмикається, так, мікрофон, і типу все підіймається тут, і вмикається настрій. Коли вимикається мікрофон? Також можна трішки перепочити. Ну, насправді можна, да. І на радіо великий плюс, що там вже поки лунає музика, ти можеш робити все, що завгодно. Хочеш, заліпай собі, хочеш, веселися, роби, що хочеш. І це дуже залежить від ранку, від настрою, від усього. І, наприклад, там перша година роботи, ми більше заліпаємо. Це, ну, і це нормально. А потім ми починаємо там більше спілкуватися між собою, вже говорити. І під кінець ефіру часто виходимо, типу, поза ефіром, на той самий настрій, який у нас в ефірі. Тобто ми себе розкачуємо теж. До речі, класно, що, знаєш, зараз можна спостерігати візуально за тим, що роблять ведучі, радіоведучі. Mm-hmm. А раніше ж ти думаєш, як? А як вона виглядає? А хто вона? А чого вона веде? Вона що, некрасива? Типу, да. Ну, типу, вона голосом говорить, речі, тобто, да, вона некрасива, вона не може бути телеведучою, Маш, ну відверто. Ти красуня, просто, мені здається, одна із... Ладно, найкрасивіша радіоведуча.
яких я знаю. Чому радіо? Поясни. Ну, слухай, я ж насправді працюю вже і на телебаченні, але радіо – це мій старт. Я коли вступала в інститут журналістики, то, звичайно, я хотіла потрапити до телегрупи, але вступні іспити були просто в інститут журналістики, а вже потім серед тих, хто вступив, нас розбивали по групах. Так. І мене не взяли в телегрупу. Я думала, на що я взагалі сюди вступила, знаєш? У мене інших ідей не було, ким я можу бути. І взяли в радіогрупу. І я подумала, що врешті-решт це одна кафедра, я повчуся, потім переведуся. Але так вийшло, що мене дуже швидко помітили і взяли на практику і на стажування на Промінь. І я побачила наживо, що таке радіо. Ну, знаєш, я змогла попрацювати в прямому ефірі і зрозуміла, що це так прикольно. І в цьому є прикол, що тебе не бачать, знаєш? Що ти максимально вільно себе почуваєш. Тому що, коли я розумію, що мене знімають камери, власне, я теж вже досить вільно себе почуваю. Але на радіо ти можеш просто робити все, що завгодно. І ось це найкрутіше. І от тут, знаєш, у мене було два питання. Перше – це які емоції ти відчула, коли тебе помітили, запросили, і ти там вау. Угу. А друге питання, напевно, воно пов'язано із першим. От до того, як ти потрапила на Промінь, був же ж певний стереотип, так, як працює радіо, що це таке. А потім ти прийшла, побачила цю реальність, і наскільки вона тебе вразила? О, Промінь – це там, де збігається реальність і те, як розповідають, як працює. Ну, знаєш, правильно, так. Як в інституті розповідають, як працює радіо, вони, власне, розповідають про національні радіостанції. Тут все збіглося максимально. Ну, перше враження, слухай, звичайно, перший прямий ефір. Мені там дали взагалі невеликий шматочок інформації, типу, представити гостя. І вмикається мікрофон, у мене починає стукати серце так, що я не чую свого голосу. Знаєш, воно типу в голові, в ногах, в руках, воно стукає всюди. І я тільки розумію, що я читаю, але я себе не чую. І все. Ну, мені сказали, що все було нормально, а потім воно ставало все тихіше, тихіше це серцебиття, і якось дійшло до норми. І потім мікрофон став другом. Да. Ти пам'ятаєш свій перший, не знаю, підводку, інтерв'ю, от таке найперше. Я кажу, що в прямому ефірі найперше це мені дали представити гостя, який прийшов на ефір. Тобто я не була головною ведучою цього ефіру. Типу, мені просто дали можливість вийти в прямий ефір, вже там не редактувати інформацію, новини, а типу, ось прямий ефір. Просто досить часто буває. Наприклад, я пам'ятаю свій перший там сюжет як журналістка, а далі воно вже, знаєш, там питають, а хто там в тебе був? І ти така, бо хто був другим? Да, але хто був перший? Першого запам'ятовуєш на все життя. Знаєш, якщо по-чесному казати, то я теж прямий ефір перший пам'ятаю. Ну, це, типу, таке, м'яко кажучи, стресова подія. Дуже стресова. Так, я не знаю, як я не посивів у той момент. Бо були такі, знаєш, думки. Хочеться також поцікавитися, що тобі у радіо давалося найскладніше вже потім? О, слухай, гарне питання. Що давалося найскладніше? Насправді, до того, як я почала вести ранкове шоу. Я працювала довго на Промені, у мене був невеличкий період на радіо Ностальжі, потім ще була ФМ-ка Суперрадіо. На Ностальжі я працювала у вихідні, на Суперрадіо в день лінійною ведучою. І мені, типу, подобалося, але здавалося, що чогось не вистачає. Знаєш, що це не зовсім... Для вас, шановні, робимо цей матеріал іноді провокуючий, інтригуючий та навіть пікантний. Обов'язково підпишіться на наш YouTube-канал «Правда тут медіа», аби не пропустити далі. Ну і, звичайно, не забувайте тицяти на той дзвіночок, аби не пропустити нового відео. І, звичайно ж, коментуйте. Усі коментарі ми читаємо, і хороші, і погані. В будь-якому випадку нам приємно, що ви з нами слідкуєте.